Вітання з Українського кризового медіа-центру. Ми продовжуємо серію відкритих діалогів у рамках комунікації реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Комунікації саме між виконавчою владою і місцевим самоврядуванням – це допомагає не тільки почути один одного, але й виробити спільні рішення. І добрим помічником у цьому процесі є нам програма «Добре», Український кризовий медіа-центр і портал «Децентралізація». Сьогоднішній діалог ми присвятимо темі охорони здоров'я вторинного рівня. На відкритий діалог зареєструвалося близько 300 учасників. Це представники місцевого самоврядування і закладів охорони здоров'я. Вітаю вас і всіх, хто нас дивиться на фейсбук-сторінці програми «Добре» кризового медіа-центру або ж фейсбук-сторінці «Децентралізації» або ютуб-каналі кризового медіа-центру. До речі, в мережах ви можете і надсилати свої запитання, хоча учасники при реєстрації також насилали заздалегідь питання. І мені приємно представити наших гостей. В'ячеслав Негода, заступник міністра розвитку громад та територій, Ірина Микичак, заступник міністра охорони здоров'я України, Андрій Віленський, голова Національної служби здоров'я України, Віктор Лисак, директор департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної державної адміністрації, з нами на онлайн-зв'язку. Також з нами з Маріуполя на онлайн-зв'язку Степан Максма, голова Маріупольської районної ради, Павло Мірошниченко, перший заступник голови Сновської громади Чернігівської області. Отже, минулого тижня на спільній нараді Мінрегіону та Міністерства охорони здоров'я прозвучало завдання максимально зберегти мережу районних закладів охорони здоров'я, забезпечити їх безперебійну роботу. І оскільки Мінрегіон є таким головним провідником у процесі децентралізації, у мене природно, що перше запитання буде до представника саме цього міністерства. Концепція реформи місцевого самоврядування В'ячеслава Андроновича передбачає, що громади опікуються первинним рівнем медицини. Закон, який Верховна Рада прийняла у вересні місяці і який ми пам'ятаємо під номером реєстрації 3614, розподілив доходи і видатки між місцевими бюджетами і районами, і фактично більша частина ресурсів перейшла у громади. Відповідно, не зовсім райони зараз мають за що фінансувати районні лікарні. Чи стало це тепер проблемою? Якщо так, то як бачите її вирішення? Будь ласка, вам слово. Так, доброго дня всім. Ну, справді, питання, яке ми сьогодні винесли в тему нашого дня, є дуже важливим. Важливим не лише для системи охорони здоров'я, а в цілому для процесу проведення реформи з децентралізації, яка передбачає собою цілу низку таких складних рішень, ну, в першу чергу пов'язаних з тим, що повноваження, ресурси переходять на рівень громад. Тобто наше основне було завдання упродовж багатьох років – це сформувати систему чи мережу територіальних громад, які зможуть самостійно надавати самі необхідні послуги, які найближче до людей, і людям не потрібно звертатися буде, як ми говорили, там в район їздити чи на районний рівень. От. Разом з тим, як ви сказали, що дійсно на зорі розроблення концепції передбачалося, що у системі охорони здоров'я буде передбачено такий трьохрівневий, три рівні формування там мережі, чи три рівні надання послуг. Первинка – це на первинному рівні, в громадах. Другий рівень передбачалося, що це будуть заклади охорони здоров'я на районному рівні, які будуть в управлінні органів влади районного рівня, ну і там третинка. Але це пройшло 6-7 років фактично. Станом на сьогодні ситуація змінилася. Ну, на це, будемо так говорити, декілька років тому і вплинула нова політика від МОЗу. Там зовсім по-іншому пішла реформа, ніж ми це передбачали. Ну, власне, про це більше скажуть пані Ірина з Міністерства охорони здоров'я, а також
НСЗУ, які також тим займаються. Я думаю, що все-таки це їхня сфера компетенції, їхня сфера політики. Ми, як міністерство, звичайно, сьогодні зацікавлені в тому, щоб, ну, ви сказали, що була збережена районна мережа. Я би по-іншому це сформулював так, що була збережена мережа закладів охорони здоров'я, а де вони вже будуть, там на районному рівні, на базовому рівні чи на обласному рівні, та хоч в державний, тут вже питання іншого характеру. Але також треба врахувати, що незначна частина коштів з районного рівня, а практично всі ресурси, всі податки, законом 36.14 у вересні місяці, який був прийнятий, перейшли на рівень громад. Тобто це говорить про те, що якщо з районного рівня фінансувалися в тому числі і заклади охорони здоров'я, які були в управлінні районних рад і районних державних адміністрацій, і на це фінансування були закріплені відповідні податки, то, звичайно, з переходом податків на інший рівень, логічно, ці податки повинні потягти за собою і ці об'єкти, якщо так говорити, ну, такими образними порівняннями. Тому сьогодні ми, звичайно, працюємо над тим разом із Міністерством охорони здоров'я, ну і в першу чергу із територіальними громадами, районними радами, ну і обласними адміністраціями, які, на наш погляд, повинні сьогодні скоординувати цю роботу, визначити свою політику в кожній області в межах так званого госпітального округу, але він вже не такий, як колись було, знову ж таки, згідно попередніх концепцій, а фактично госпітальний округ на сьогоднішній день – це вся територія області. Вони повинні визначитися, власне, які об'єкти з районного рівня мають перейти в громаду, а які в інший спосіб буде управлятися ці об'єкти. Тому сьогодні потрібно над тим працювати. От як це зробити, я думаю, ми сьогодні поговоримо. Справді, проблема дуже складна, якщо порівнювати з іншими сферами управління. От, але інших ресурсів в державному бюджеті на фінансування цих закладів, ніж ті, про які я сказав, тобто якщо всі ресурси, які були в межах всіх районів сьогодні, ну ще вони сьогодні до кінця року є, вони фінансувалися з районного бюджету, і ці ресурси перейшли в громади, тобто державний бюджет не забрав ні одної копійки з цього, тобто всі ресурси фактично залишаються на території, але вони сьогодні будуть йти безпосередньо в ці громади, тобто всі громади на прямих міжбюджетних відносинах. Тому і потрібно шукати рішення саме там, або передається безпосередньо в громаду, і громада сама вирішує ці питання, або декілька громад, жителі яких обслуговуються безпосередньо тим чи іншим закладом, повинні думати, чи в рамках закону про співробітництво територіальних громад, або інші форми, які повинні забезпечити функціонування саме цих закладів. Власне, заробітна плата в цих закладах за надані послуги, в залежності від пакету того чи іншого закладу, про це скаже також сьогодні НСЗУ, я так думаю, він фінансується з державного бюджету. Тобто завдання фактично місцевого самоврядування – це забезпечити утримання, тобто комунальні послуги і там інші ще поточні видатки. Доля фінансування з державного бюджету значно більша, ну, в рази, ніж це передбачено, допустимо, фінансування місцевими бюджетами. Але дуже важливо, щоб зараз при прийнятті бюджетів на 2021 рік все це було пораховано, обґрунтовано, і я думаю, що спільними зусиллями ми забезпечимо
як вам було сказано, функціонування закладів охорони здоров'я, які сьогодні знаходяться в управлінні районних рад і районних адміністрацій. Дякуємо, пане В'ячеславе. Приношу вибачення, я забула важливу гостю представити. Ірина Донець, директор юридичного департаменту Національної служби здоров'я України. Але зараз в мене запитання до Міністерства охорони здоров'я, пані Ірино, до вас. Зрозуміло, що мережа вторинного рівня охорони здоров'я є дуже розгалужена, і важливо, щоб жоден заклад не випав з поля зору Міністерства охорони здоров'я. І, очевидно, в цій роботі ви опираєтеся як на департаменти охорони здоров'я в областях, так, можливо, на госпітальні ради. Хотілося б зрозуміти, чи є у вас спільний план дій, щоб належним чином провести цей процес? Будь ласка, пані Ірино. Дякую за запрошення, за участь, за можливість, власне, поспілкуватися сьогодні на такому дуже представницькому майданчику нашому. І я десь, можливо, трошки повернуся крок назад, коли ми почали реформу, коли, власне, зміни фінансування медицини, оскільки це ще, насправді, не є повноцінна реформа, практично всі країни – там чи європейські, чи на інших континентах з десяток років пішло на те, щоб здійснити повноцінну реформу. Первинна допомога – це є рівень сімейного лікаря, терапевта, педіатра. І, в принципі, тут більш-менш все зрозуміло. Підписані декларації, колеги наші, які працюють на первинці, фінансуються за відповідним пакетом Національної служби здоров'я України. І незначне фінансування, підтримку на комунальні послуги йде, власне, з місцевих бюджетів. І це дійсно рівень громади, це є відповідальність, повноваження громади. Значно складніша ситуація, яка стосується вторинки, або так більш зрозуміло, мабуть, для всіх, це є госпітальна база, тобто це є надання переважно стаціонарної допомоги спеціалізованої і так звані поліклініки чи вузькі спеціалісти, тобто ті фахівці, які вже поза сімейними лікарями, педіатрами, терапевтами. Госпітальна ланка нашої допомоги, насправді, вона є і дійсно розгалужена, але вона є дуже громіздка і вона найбільш затратна в фінансуванні. До недавна, фактично до 1 квітня 2020 року, вся госпітальна допомога фінансувалася за кошти державної медичної субвенції. Було зрозуміло, на одного мешканця тої чи іншої території передбачалася певна сума, і потім вже на рівні обласних, районних, міських бюджетів це розподілялося між лікарнями. З 1 квітня ми почали працювати вже за системою програми державних медичних гарантій. І станом на сьогоднішній день, що вкрай важливо для розуміння кожного громадянина і кожного урядовця на місцевому рівні, що немає значення, де мешкає той чи інший громадянин, він вправі отримати медичну допомогу у будь-якому стаціонарно, зокрема, медичному закладі України, куди він звернеться. Є підходи відповідні, там пакети пріоритетні, непріоритетні, не буду забирати в колег слово, але насправді ситуація виглядає таким чином, що в процесі децентралізації новостворені громади отримали дійсно великі повноваження і достатньо великий фінансовий ресурс. Однак ми постійно відчуваємо проблему з відповідальністю. Тобто, отримавши повноваження, ми не бачимо того, що громади беруть на себе власне відповідальність за роботу цієї вторинки, яка є на території. Так були райони. В кожному районі працювала як мінімум одна центральна районна лікарня, але переважно це було 2-3 ще лікарні. І ці лікарні фінансувалися субвенцією, з 1 квітня, ще раз повторюся, програма медичних гарантій. Тобто 70 приблизно, а то й 80% фінансування – це є кошти державного бюджету. Ми проаналізували, що порівняно з минулим роком, тобто з 2019 роком, місцеві органи місцевого самоврядування, приймаючи цільові програми до фінансування, значно зменшили фінансування після того, коли почала працювати програма медичних гарантій. Тобто органи місцевого самоврядування прийняли для себе таке рішення, що тепер практично все має фінансуватися з державного бюджету. І зараз в цей вкрай складний період подолання епідемії з коронавірусом ми реально бачимо оцю проблему. Тому що ті постійні сигнали, що держава не допомагає, держава не фінансує лікарні на подолання епідемії, вони насправді не відповідають дійсності, тому що кошти, які йдуть через пакети на той же ковід, вони не порівнювані з тим, що фінансується органам місцевого самоврядування. Тобто це є мільярди
гривень, які йдуть на допомогу пацієнтам через тарифи, через пакети Національної служби здоров'я України. Для нас сьогодні є вкрай складне завдання не просто зберегти мережу стаціонарної допомоги чи вторинку, а зберегти і розвинути спроможну мережу надання медичної допомоги нашим громадянам. Для того, щоб не сталося так, що та громада, яка фінансово спроможна, вона дійсно буде розвивати дуже потужну лікарню десь на невеликому, так мовити, території, а ті лікарні, які дотепер працювали ефективно і добре наповнені були ресурсами і так далі, а це знову ж таки наголошу, що програма медичних гарантій – це заробітна плата, медикаменти, а власник, орган місцевого самоврядування, забезпечує комунальні послуги, матеріально-технічну базу, розвиток інфраструктури внутрішньої в лікарні. І стається таким чином, що сьогодні громада, яка не має великих коштів, або ж район, який взагалі практично не має фінансування, районна рада, змушені будуть утримувати лікарню, яка до того була добре працююча, добре профінансована і сьогодні має непогані кошти через програму медичних гарантій, насправді немає можливості забезпечити функціонування. Дуже важно є те, щоб громади знайшли між собою діалог. Сьогодні вкрай важливо спілкуватися, забезпечувати комунікацію горизонтально на рівні громад, і відповідно і Міністерство охорони здоров'я, і всі органи центральної влади, які тим чи іншим чином дотичні до процесу децентралізації, ми працюємо з обласними державними адміністраціями, з обласними радами. Є ще один такий, напевно, дуже складний нюанс в тому, що департаменти охорони здоров'я, вони не мають прямого впливу на роботу лікарень, а тим паче громад. Тому що керівник закладу є на контракті з органом місцевого самоврядування і фінансується за договором з Національною службою здоров'я України. Тому нас чекають ще певні зміни, мабуть, і в самому устрої, зокрема на обласному рівні, яким чином ця вертикаль. Тому що децентралізація – це наближення послуги до пацієнта. Вкрай важливо зберегти ту мережу і розвинути, яка за одним стандартом достатньо високого рівня надасть допомогу кожному громадянину України, незважаючи, чи він живе в спроможній громаді фінансово, чи він живе в столиці, чи він живе на віддаленій території. Тому є і функція госпітального округу сьогодні, це територія області, для того, щоб вони, на жаль, ще не дуже ефективно працюють, а в деяких областях ще й не почали працювати. Ну, карантин, звичайно, наклав свій, так би мовити, тягар зараз на цю ситуацію. Госпітальні ради мають сідати і, взаємодіючи з громадами, створити дійсно такі маршрути пацієнтів, таку карту надання медичної допомоги, таку мережу, яка, власне, забезпечить і роботу лікарень, збереже медичні кадри, що, ну, напевно, найбільше сьогодні є завдання і проблема, і забезпечить доступну, якісну медичну допомогу кожному громадянину України. Дякую, пані Ірино. Судячи з цієї розмови, яка звучала на вашій спільній нараді з Мінрегіоном, а я про це почитала у прес-релізі, зараз уже в регіонах досить динамічно проходить процес передачі закладів охорони здоров'я вторинного рівня на рівень громад, головним чином тим громадам, на території яких вони розташовані. Тому в мене зараз запитання буде до Національної служби здоров'я, до вас, пане Андрію, тому що більшість учасників, які надсилали нам запитання, цікавляться, який же ж алгоритм дій, як будуть діяти договори, які вони раніше уклали з службою здоров'я. Тому, пане Андрію, вам слово. Добрий день, шановні колеги. Дякую за надану можливість бути сьогодні на цій зустрічі. Ну, в першу чергу я хочу сказати, що реформа фінансування сфери охорони здоров'я, вона, так як і реформа децентралізації, спрямована на те, щоб створити умови для життя громадян на територіях як найкращими. Тобто, щоб люди відчули, що дійсно є державна політика, що умови життя покращується, в тому числі і якість надання медичних послуг. Отже, тут спільна робота всіх активних стейкхолдерів, всіх, хто до цього процесу залучений, вона буде запорукою успіху. Те, що стосується
закладів охорони здоров'я, які зараз перебувають на територіях, то ви знаєте, про це вже говорила Ірина Володимирівна, що з 1 квітня цього року вони отримують кошти з державного бюджету в межах програми медичних гарантій за договорами з Національною службою здоров'я України. Що важливо розуміти, що за програмою медичних гарантій медичні послуги надаються за одним стандартом. Тобто в будь-якому регіоні України, в будь-якому населеному пункті громадянин має право на якісний рівень надання медичних послуг. І Національна служба здоров'я України при укладенні договору з закладами охорони здоров'я висуває до цих закладів однакові вимоги. Так. Тобто заклад повинен відповідати тим вимогам, які нададуть йому можливість ці послуги надавати якісно. Отже, за відповідність заклада чи невідповідність заклада цим вимогам відповідає саме місцева влада, не Національна служба здоров'я України. Якщо об'єднана територіальна громада хоче мати на своїй території потужний заклад, який буде надавати якісні медичні послуги, який буде мати більше пакетів послуг, за яким укладається договір, то відповідно і якість цієї медичної допомоги на певній території буде краще. Оце дуже, дуже, як на нашу думку, важливо розуміти. Тобто це відповідальність місцевої влади. Те, що стосується технічних моментів, які пов'язані з адміністративною територіальною реформою, хочу сказати, що договори на сьогоднішній день з закладами охорони здоров'я, вони залишаються чинними. Тобто, якщо заклад змінює назву у зв'язку зі зміною власника, і власник бере на себе зобов'язання по відношенню до цього закладу, то заклад повинен подати відповідну інформацію і для того, щоб відбулися зміни у державній реєстрації. Далі заклад повинен обов'язково проінформувати орган ліцензіації Міністерства охорони здоров'я про зміну назви, про зміну власника, і також внести відповідні зміни в електронну систему охорони здоров'я. Але договір залишається чинним. Те, що стосується питань по деклараціях на первинній медичній допомозі, вони виникають досить часто, то хочу сказати, що наказом Міністерства охорони здоров'я 503 від 2018 року, який затверджує саме підстави для припинення декларації, то зміна власника не є підставою для припинення декларації. Але є така підстава, на яку я хочу звернути увагу наших учасників зустрічі, як звільнення лікаря. Отже, якщо, наприклад, новий власник вирішив, що заклад повинен бути ліквідований, а на його місці створитись новий заклад, то, відповідно, ця дія, вона тягне за собою звільнення лікарів. І в такому разі потрібно розуміти, що є відповідальність за те, що будуть припинені всі декларації, а потім ці декларації потрібно буде укладати ще раз. Тобто оце дуже важливо розуміти, і наша порада утриматись від таких дій при здійсненні реформи саме закладів охорони здоров'я. Дякую. Дякую вам, пані Ірино. А є вже сьогодні такі випадки, коли звільняють лікарів або перепрофільовують районний заклад охорони здоров'я при передачі громади? На превеликий жаль, є певні громади, тому що прийшли зараз новостворені громади, обрані багато нових керівників, які не мають досвіду управлінського, на жаль, ще поки що. Це, звичайно, не вина їхня, але це проблема така, яка потребує проведення навчання з керівниками громад, зокрема, і в кожній області. І ми вже маємо такі сигнали від керівників закладів про те, що приймаються рішення тими чи іншими радами. Притім, є там прецеденти, що чуть не у 8 годині зранку сесії екстрено засідали, і про перетворення чи реорганізацію комунальних некомерційних підприємств з необхідністю попередження працівників про вивільнення. Ми всі разом, спільна позиція наша з Національною службою здоров'я України, що така
неефективна реорганізація, вона тільки на шкоду йде, тому що сьогодні надзвичайно складний час. Медичні працівники перевантажені роботою, вони загалом знаходяться в стані такого психоемоційного виснаження, фізичного виснаження в країні, як і в цілому світі епідемія, і кожного медичного працівника він сьогодні насправді на вагу золота. І коли керівник громади, який ще не увійшов взагалі в процес, що таке медичний заклад, приймає такі рішення, ну і сесія, мабуть, засідає, це насправді не є на користь, тому ми звертаємося постійно до керівників областей з тим, щоб такі речі відслідковувати, консультувати, вчити, допомагати, тому що логіки в тому, щоб зараз такі рішення приймати, немає. Більше того, коли почалась реалізація програми медичних гарантій, в нас є низка закладів, достатньо велика частина закладів, які отримали дефіцитне фінансування порівняно з медичною субвенцією, але тим не менше ми знайшли варіанти, перехідний пакет фінансування, такий так званий антикризовий, щоб ситуацію втримати, тому що ну насправді за від квітня місяця там до вересня чи жовтня ну дуже складно взагалі закладам було, і ще в періоді епідемії, коли практично планової госпіталізації немає, роки йдуть в країнах, щоб повноцінно запрацювала реформа, і відповідно і ми працюємо над тим, щоб всі лікарні, які сьогодні є на медичній карті України, вони працювали ефективно, вони надавали доступну допомогу, високоякісну допомогу, щоб ця допомога була для громадян України доступна не тільки географічно, але й фінансово доступна. Звичайно, що є проблеми, тому що фінансовий ресурс, який передбачений на охорону здоров'я загалом в національному бюджеті України, він є дуже скупий, він, звичайно, не порівнюваний з європейськими країнами, якщо ми говоримо про ту ж, наприклад, Німеччину, яка сьогодні в дуже складній ситуації з подоланням епідемії, то в них 13% становить фінансування медицини до ВВП. В Україні, ви ж знаєте, ми і до 5 ледве-ледве дійти не можемо. Тому це все дуже складні виклики сьогодні є, і проведення децентралізації і оживлення медицини чи інсталяція в нові умови адміністративного устрою, так, це дійсно дуже складна робота. І вона має бути виважена, і вона в ні в якій мірі не має бути покликана на те, що та чи інша громада вирішує якісь проблеми за рахунок лікарень. Треба лікарні підтримувати. Є можливості органів місцевого самоврядування, які отримали добрий фінансовий ресурс, приймати свої місцеві програми. І це вкрай важливо. Програми забезпечення мешканців медикаментами, видатковими матеріалами, програми матеріальних стимулів місцевих для медичних працівників, тому що сьогодні насправді є вже час конкуренції між закладами охорони здоров'я. І одна лікарня, яка дасть кращі умови, вона насправді, так грубо кажучи, переманить до себе медичних працівників з іншої лікарні. Може статися ситуація, що просто не буде тому людей, кому працювати в цій лікарні. Це робочі місця для працівників, для мешканців громади. Це податок для тої чи іншої громади, які бюджетні заклади сплачують, немалий, треба сказати, зовсім не менше, ніж, наприклад, ФОПи платять. Тому все це треба враховувати. Дякую, пані Ірино. Я бачу, у нас на екрані вже з'явився Степан Максма, голова Маріупольської районної ради. Вітаємо вас, пане Степане. Чуєте нас? Доброго дня, так, звичайно. Доброго дня. От знаю, що є райони, де сьогодні ще триває організаційний процес їхніх органів місцевого самоврядування, тобто вони ще навіть не приступили до розгляду рішень про передачу у комунальну власність громад закладів охорони здоров'я. Але я знаю, що є інший досвід, і хочемо, щоб ви з нами поділилися своїм досвідом, як у вас відбувається цей процес. Із задоволенням поділимось досвідом, і ну, багато чого нового є зараз у зв'язку з адміністративною реформою, і хочу поділитись, що ми вже встигли зробити. Маріуполь – це велике півмільйонне місто, і Маріупольський район – це нове утворення адміністративно-територіальне, котре враховує 5 об'єднаних територіальних громад. І для всіх колег зі всієї України скажу, що це весь юг Донецької області. Ми зараз вже прописали дорожню карту, як ми будемо
рухатись далі. І ми, як новоутворена районна рада, перед тим, як прийняти присягу депутатів районної ради, ми дали змогу, щоб депутати ліквідованих районних рад змогли прийняти рішення і передати медицину, освіту, культуру вже новим об'єднаним територіальним громадам. Це дозволить об'єднаним громадам вже бюджетуватися на 2021 рік в своїх бюджетах і вже прогнозувати якісь видатки на заклади охорони здоров'я. Всі ми знаємо, що первинна ланка для ОТГ – це спроможня отрасль, котрі зможуть фінансувати. Зараз вторинною ланкою є питання, щоб об'єднані територіальні громади були спроможні фінансувати ті видатки, котрі будуть лежати на місцевому самоврядуванні, на ОТГ, по вторинній ланці. Ми бачимо зараз, що є об'єднані територіальні громади у нас в районі, у котрих не залишилось своєї лікарні, тому по другій ланці їм потрібно буде заключати договори між сміжними громадами або з великим містом Маріуполем, або з тією об'єднаною громадою, в якому районі вони знаходилися, Нікольська громада. Вважаю, що ми прийняли рішення правильне, і ми почули авторів проєкту вже закону 3651, де поставили нам до 1 липня прийняти рішення. Ми це рішення вже прийняли до нового року і дали змогу рухатись більш ефективніше і більш динамічніше, скажу. Тому, якщо буде стояти питання, щоб другу ланку розглядати на субрегіональний рівень, для того, щоб синхронно могли розвиватися всі районні лікарні, то це як пропозицію можна теж розглядати, щоб другу ланку розглядати на другому рівні, якщо не можні об'єднані територіальні громади їх фінансувати. Дякую, пане Степане. Я так розумію, є ремарка у когось з колег? Так, будь ласка. Дякую Маріупольській районній раді. Я вже вам один раз про це говорив. З іншого боку, оцей термін 1 липня, хотів би, щоб всі однаково його розуміли. Мова йде в цілому до всієї системи комунального майна, яке знаходиться в управлінні районних рад і районних державних адміністрацій. Там можуть бути комунальні підприємства, можливо, бути якесь інше майно, яке буде, фактично, яке необхідно буде передати в результаті ліквідації чи районних рад, чи навіть районних державних адміністрацій. Але ми говоримо, коли ми сьогодні говоримо про ці заклади, чи у сфері освіти, чи у сфері охорони здоров'я, так звані бюджетні заклади, з тим жартувати не можна, тому що ви можете в себе, якщо слухають інші там районні ради, залишити і до 1 липня, але ж всю відповідальність за їх функціонування, тобто комунальні послуги і все інше, буде лежати на вас. Якщо у вас є ці кошти, ви можете це затягнути до 1 липня. Я знаю, по тих розрахунках, які ми маємо попередньо, по переважній більшості районних бюджетів, дай Боже, щоб вам вистачило на вашу заробітну плату голови і заступника. У вас таких ресурсів немає.
Тому прохання ось цю тезу до 1 липня відносити лише до завершення процесу по якихось дрібних там речах, які потрібно буде ще передати. А так, для того, щоб всі заклади у всіх сферах, які я називаю, розпочали працювати чи продовжили працювати з 1 січня 2021 бюджетного року, потрібно, щоб при прийнятті бюджетів зараз територіальними громадами вони були включені в мережу, от, і передбачене відповідне фінансування. Для цього, щоб це було так вирішено, потрібно, щоб і районні ради, і територіальні громади, це буквально цей тиждень всі ці питання повирішили. За нашою інформацією, ну, процес передачі об'єктів, саме закладів охорони здоров'я, у нас є попередня таблиця, він не є такий динамічний і він викликає певну таку стурбованість. Але сподіваємося, що це був поки організаційний процес, там дійсно поки нові депутати районного рівня, потім депутати громад усвідомлять необхідність цих рішень, то потребує певного часу. Але я думаю, що і наша сьогоднішня зустріч, і ми будемо проводити ще неодноразово такі наради і з обласними адміністраціями, і прохання у нас було і залишається до обласних адміністрацій активізувати інформаційну таку роз'яснювальну роботу. Не так багато сьогодні громад в кожній області, як це було колись. От в межах там 50-60 громад, їх завжди можна запросити також на онлайн-наради, і там від 3 до 7 районів, це теж небагато. Зараз система управління значно спростилась з точки зору адміністративного управління, тому потрібно щоденно проводити цю роботу і пояснювати. Пане В'ячеславе, ви говорили про прийняття бюджетів в контексті передачі лікарень. А цікаво почути, а чи передбачає взагалі державний бюджет якісь, можливо, дотації чи субвенції на цю сферу? Нещодавно просто бюджет прийнято. Ну, дивіться, ми, по-перше, ще не бачили бюджету, що там було прийнято. Добре, що вдень це приймалося, це позитивно, а не вночі. Як завжди. От, тобто це є позитивне явище, і не 30 грудня. Це теж позитивне явище. Разом з тим ми будемо чекати все ж таки інформації стосовно і бюджетних програм, і субвенцій, там, і, можливо, якісь стабілізаційні там є дотації. Ми про це поговоримо, я думаю, ще окремо. Але є певні там кошти, які можна використати через обласні державні адміністрації, щоб підтримати саме ті громади, які візьмуть на себе відповідальність стосовно цих закладів, які вони беруть на своє управління чи у свою власність. Я так само ще раз хотів би підкреслити те, що говорила пані Ірина, що там, звичайно, будуть видатки, але якщо добре попрацювати з пакетом, якщо зробити якісні послуги, тоді, коли до цього закладу охорони здоров'я буде звертатися, будемо так казати, з інших районів, то цей заклад буде достатньо конкурентним, і ці кошти, які будуть надходити від ПДФО, від податку з громадян, від заробітної плати, які сплачують медперсонал, він буде покривати ці видатки, які потрібно на утримання самої лікарні. Звичайно, ми попадаємо в таку сферу вже конкуренції закладів охорони здоров'я. Ну, але врешті-решт будь-яка конкуренція, вона дає можливість і підвищити якість. Хоч з іншого боку, там йде конкуренція лише з точки зору якості умов, які надають комунальні там ці заклади.
тому що все-таки заробітну плату платиться з державного бюджету, і це основна частина коштів платиться з державного бюджету. Тому в тих умовах, звичайно, територіальні громади мали б битися за такі, ну, я в доброму розумінні, тобто за такі заклади, тому що це стабільне джерело. Це теж, ну, назвемо так, ну, бізнес, це ж не ті, що тільки щось там продають десь чи виробляють. Це теж послуга, яка оплачується і досить стабільно. Бюджетні заклади – це дуже стабільне джерело надходжень, не лише витратна частина, і надходжень також бюджет від тих податків, які там сплачуються. З нами на зв'язку уже Віктор Лисак, директор департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної державної адміністрації. Пане Вікторе, вітаємо вас, чуєте нас? Да, доброго дня всім, шановні колеги. Пане Вікторе, цікаво почути, як в області проходить процес передачі лікарень від районів громадам, з якими проблемами стикаються і чи б'ються, як казав В'ячеслав Андронович, у доброму розумінні громади за ці бюджетні заклади у вас на території. Будь ласка. Ну, процес іде. Я хотів би, щоб процес дійсно був набагато кращий, але я б не говорив би, що він наскільки, ну, десь в якійсь критичній частині зайшов, він в процесі, і це є надзвичайно важливо. Ми контролюємо цей процес, постійно моніторуємо, постійно ведемо роботу із об'єднаними територіальними громадами, і це є сьогодні позитивно. Ну, ризики які? Ризики завжди є. Ризики виникають тоді, коли на території, ну, бившому, будемо говорити, районі, сформувалися не одна, а дві-три громади, наприклад, і райони невеликі, і утримання самого комунального неприбуткового підприємства, наприклад, той же лікарні, дехто не погоджується на співоплату, хоча в нас є гарні приклади, ну, називаємо ту ж Кременчуцьку центральну районну лікарню, де були давно сформовані ОТГ, і вони були співзасновниками, вони вкладали долю участь для розвитку тієї лікарні. Я можу навіть приклад привести, коли ми мали боргів по енергоносіях до 5 мільйонів, коли громади, об'єднані територіальні громади, зрозуміли, що без їхнього вкладу лікарня далі існувати не зможе, тому що постачальники послуг вимагали розрахунки. І ця лікарня, вона, наприклад, надає послуги з іншої території, іншої ОТГ. Але сьогодні знову виникають питання, наприклад, хоче сьогодні об'єднана ОТГ, наприклад, Кременчуцька, хоче забрати цю лікарню, ну і ведуться дискусії. Це нормально, це і правильно, ми говоримо про те, що це є на сьогодні конкуренція. Є ще такі ризики не лише в самому утриманні і центрів первинної медико-санітарної допомоги, коли на розвиток самих їхніх структур, їхніх підрозділів, наприклад, тих же ж фельдшерсько-акушерських пунктів, громади, сільські ради виділяли певну суму коштів, але дехто сьогодні знову не розуміє, тому ми як департамент охорони здоров'я, яке ведемо державну політику, пояснюємо людям, пояснюємо депутатам стосовно того, що як функціонує комунальні неприбуткові підприємства, що вони функціонують, як ніхто не заперечує контролю над ресурсами, які надходять від НСЗУ, вони будуть звітуватися, але для того і перетворювалися в комунальні неприбуткові підприємства, щоб мати самостійність і мати можливість управляти ресурсами, ефективно управляти, для того, щоб досягти якісних, доступних медичних послуг. Є сьогодні пропозиції від деяких структур, що готові брати лікарню, щоб у нас залишалося комунальне неприбуткове підприємство і її орендувати, вкладати в цю лікарню. Тобто є різні форми і методи, які на сьогодні є важливі. Ну, що важливо те, що все-таки ми зараз формуємо, я буквально, не вимачаю, запізнився зустрічі з фракціям, пояснюю фракціям сьогодні, як формується бюджет, що є
доліва, що важливо те, щоб створити умови і більше залучити ресурсів, укласти контрактів із Національною службою здоров'я. Тобто це кадри, якщо ми говоримо, є ниша, яка надзвичайно важлива, особливо для нашої аграрної області, так би мовити, де старе населення, це реабілітації, всі послуги, паліатив і таке інше. Тобто в цьому плані працюємо отряду. Біля мене новообраний заступник міського голови міста Миргород, які хочуть забрати лікарню, де вже нова рада прийняла рішення, і вони вже прийняли, і 24-го у них сесія, вони забирають велику опорну лікарню. Це є надзвичайно важливо. Тому я думаю, що коли спільно ми будемо дійсно комунікувати, пояснювати, це дасть можливість рухатися активно і саме головне доступність і якість надання медичної допомоги, щоб люди побачили, що це на користь для них. Дякую. Дякуємо, пане Вікторе, дякуємо Полтавщині і переходимо до Чернігівщини. З нами на зв'язку Сновська громада, саме перший заступник голови Сновської громади. Ця громада створилася значно раніше і ще тоді на своїх початках взяла до сфери свого управління вторинний рівень медицини, районну лікарню. Чи чує нас Павло Мірошниченко? Так, доброго дня. Ви мене чуєте добре? Доброго дня, пане Павле. Раді вас вітати. Нещодавно читали великий матеріал про вашу лікарню, про вашу громаду. Голова тоді журналісту сказав про те, що ані трохи не шкодує громада про те, що перебрали на себе районну лікарню у свій час, і що якби зараз стояло питання повернути лікарню назад району, то він би ні за що цього не зробив. А я хочу, пане Вікторе, щоб ви розказали тим, хто нас зараз чує, бо нас багато зараз місцевого самоврядування слухає. Чому, чим ви керувалися тоді? Чи не складно було проходити цей процес? І, власне, чим виграла громада від того, що утримує районну лікарню? Дивіться, наша громада була створена 4 роки тому. І у нас такий випадок, скажімо так, нетиповий для нашої держави. Колишній Сновський район, зараз він ліквідований, і громада була об'єднана в межах всього Сновського району. У нас працювала одна центральна районна лікарня на Сновський район, і тому ми прийняли рішення, депутати підтримали, і 4 роки тому забрали на свій баланс лікарню і вже 4 роки працюємо, як і працювали. І є, вже ж є проблеми і з фінансуванням, і проблеми з апаратурою, проблеми з кадрами, проблеми з теплопостачанням, але все це, я думаю, і в інших громадах також є. Вирішуємо по мірі надходжень цих проблем, вирішуємо по мірі бюджету, який ми приймаємо. Були роки, коли трошки було простіше, а на наступний 21 рік, дивимося по бюджету, буде трошки складніше, м'яко кажучи. Тому ніяким чином не шкодуємо, що перебрали цю лікарню до себе, тому що це вона і так наша. Лікуються наші люди, працюють наші лікарі, працює наш медперсонал. Це наші будівлі. Проводили ми там на протязі 4 років ремонти, міняли вікна. Пане Павле, а звільняли когось з лікарів, з медичного персоналу? Звільняла громада? Ні, у нас було тільки один момент відділення, як сказати, роддом, скажімо так. Був ліквідований, тому що дітей народжувалось у нас мало. А сусідній район Карюковський, туди вже поїхали люди у нас народжувати, скажімо так, або в місто Чернігів, або в Карюков. А так більш-менш у нас скорочення великого не було. Но поки зараз нам необхідні лікарі, тому що не вистачає 4 лікарів. Як шукаєте лікарів? У нас діє, і на наступний рік ми приймаємо 2 програми. Перша програма, ми лікарю, молодому спеціалісту, придбаємо житло, якщо у нього його немає. І також у нас буде прийнята програма про надання одноразової матеріальної допомоги, скажімо так, підйомні, у розмірі 100 тисяч гривень. Щоб він на першому початку роботи щось мав придбати собі у квартиру або у будівлю, облаштуватися. Даємо запити, скажімо так, рекламу, приходьте, ми будемо дуже раді.
Зрештою, пане Павло, у нас сьогодні багато слухає і лікарів. Сподіваємося, що, можливо, раптом когось зацікавить пропозиція Сновської громади. Чекайте дзвінків. Приїжджайте, будемо дуже вдячні, якщо ви до нас приїдете. Дякую вам, пане Павло, і дякуємо за розмову. Чудове місто, чудова громада. Дякуємо. І я нагадаю, що з нами от зараз безпосередньо у додатку Zoom працює близько 100 осіб. Решту людей нас зараз дивляться на Facebook-сторінках децентралізації програми «Добре». Ті запитання, які надійшли заздалегідь, я по черзі буду або зачитувати, або надавати вам, шановні учасники, слово, якщо вони такі більш об'ємніші, і пишіть нам у Facebook. Тому готуйтеся, зараз будемо і вас вмикати. У мене перше запитання від Хитрової Олени, Харківщина. Чи може медичний заклад прийняти у власність територіальна громада, на території якої він не розташований? Не знаю, чи це до Національної служби. Мікрофон. Кажу, пані Олена, провідний юрист в сфері охорони здоров'я. Ну, обов'язково надамо слово, але я читав би, я теж ніби юрист, читав би закон 3651, там є відповідь, і там однозначно написано, що ці об'єкти, які знаходяться, тобто передаються тій громаді, на території якої знаходиться цей об'єкт. Врешті можна шукати додаткові, якби, юридичні такі шляхи, не порушуючи закон, тому що це не є така аксіома. Я думаю, що при певній згоді громад, оскільки районна лікарня, якщо дивитися по законодавству, Конституції, це є спільна власність територіальних громад всіх. От. І якщо вони вирішать, наприклад, разом, що краще, якщо вона буде знаходитися у комунальній власності іншої громади, але та громада бере, звичайно, на себе основну частину чи всі видатки на її утримання, там, то, я думаю, таке рішення можна шукати. Але якщо виникне така проблема, то ви краще до нас безпосередньо зверніться в міністерство, і ми попрацюємо разом з вами, як це питання вирішити. Бо просто питання заради інтересу – це добре, але краще, щоб воно було реальним запитанням. І поки мої колеги шукають Поцілуєва Володимира у програмі Zoom, це Сумщина, і я зачитаю не все, частинку запитання від Височанської Ірини, Кіровоградщина, начальник фінансового управління. Податок на доходи фізичних осіб буде за місцем реєстрації лікарні чи розташування закладу надходити? Хтось може на це питання відповісти з вас? Я знаю, що тут немає фінансистів, але, можливо, володієте цим питанням. Що значить за місцем реєстрації? Ну, от лікарня знаходиться в територіальній громаді, так? Люди працюють на відповідній територіальній громаді. Навіть якщо вони доїжджають з інших населених пунктів, платиться податок саме в ту територіальну громаду, де вони працюють. Дискусії відносно того, що потрібно змінити податкове законодавство, якусь частину там податків, щоб платити також за місцем реєстрації самих громадян, воно лише точиться вже не перший рік і не перше десятиліття, це складний процес, але сьогодні поки що так. Тобто всі, хто працює в Києві, платять в київський бюджет, хто працює в іншій громаді, платять в той бюджет. Громаді. Ну, немає Сумщини зараз на зв'язку. Кузьма Наталія, Кам'янська сільська рада, Закарпатська область, вона запитує про укладання договору з іншою громадою щодо співпраці у наданні медичних послуг. Я так розумію, очевидно, люди запитують про міжмуніципальне співробітництво у сфері охорони здоров'я. Чи дозволяється закон, чи можливо це сьогодні зробити? Закон про співробітництво територіальних громад багато чого дозволяє. Такої, ну, якби форми раніше не було.
Але я говорив на початку, що справа в тому, передача у власність – це одна частина, це якби майнова частина, а надання послуг чи надання медичної допомоги – це трохи інше, інша частина видатків, які фінансуються, значить, з державного бюджету. Тут можливо приймати такі рішення, виходячи, я так думаю, можна з пропорційності від кількості жителів, які проживають в тій чи іншій громаді. І якщо взяти сумарно, наприклад, видатки, які повинні бути на ту чи іншу там лікарню, відняти ці доходи, які йдуть від ПДФО в ту центральну, назвемо так, громаду, то іншу частину можна перерозподілити між усіма громадами відповідно до договору, для того, щоб і їхні мешканці також обслуговувались, хоч, в принципі, ніхто нікому і так не заборонятиме обслуговуватись, але це дасть можливість краще розвивати ту чи іншу лікарню. Тобто, коли спільними зусиллями не лише там утримати, платити там за опалення, якісь інші там заходи робити, а в першу чергу на придбання сучасного обладнання, тому що будь-яка медицина – це в першу чергу фахові лікарі і якісне обладнання, яким вони користуються. Ну, я вже про медикаменти не кажу. Тому тут в це треба вкладати. Якщо громади усвідомлять, що ця чи інша лікарня – це не просто так от якийсь об'єкт, який в комунальній власності, а це їхній престиж, це здоров'я їхніх жителів територіальних громад, то я думаю, якщо вони будуть саме тим керуватися, то вони знайдуть ресурси, на чому можна там рік-другий зекономити для того, щоб вкласти в здоров'я своїх же мешканців. Тому що, коли маючи первинку і вторинку, фактично, я так думаю, МОЗ може краще підтвердити, це вже 95% напевно вирішення всіх проблем, з якими звертаються люди. Всі інші проблеми, які там виникають, складні там послуги, там операції, не дай Боже, то ясно, що треба їхати далі. Але тут вирішуються всі проблеми. Якщо ми говоримо своїх там, от хто там, пан Лисак говорив, чи хто там з фракціями домовлятися і так далі. Якщо всі фракції, депутати, те, що вони, як правило, йдуть на вибори і говорять про і про здоров'я своїх мешканців, і про якісні послуги, зрозуміють, що саме це якраз спосіб, щоб надати ці послуги, то в межах цього закону про співробітництво територіальних громад, плюс там можуть бути горизонтальні, так звані горизонтальні транспорти, можна це вирішувати. Якщо знову ж таки будуть проблеми, що хтось там, ну, досвіду немає такого, ми допоможемо це зробити, дамо юристів і допоможемо підготувати такі договори. Просить. Я би хотіла ще додати одну фразу, пані, будь ласка, в репліку. Зокрема, учасникам цієї нашої онлайн-зустрічі, новообраним головам громад, що є ще один сегмент медичної допомоги, який держава бере на себе, і, зокрема, і обласне самоврядування місцеве. Угу. Це обласні центри екстреної медичної допомоги. Це величезний сегмент надання допомоги, це критичні стани, це невідкладна допомога, пацієнти дуже активно звертаються до екстреної медицини, і, зокрема, тому що екстренка переважно забезпечує медикаментами при виїздах, тому це також треба розуміти, що і тут громада дещо полегшує свою роботу, тому що це береться. Якщо ж є можливість громади докупити транспорт і забезпечити свій персонал первинки чи тої ж районної лікарні і пункт невідкладної допомоги, це також дуже добра робота, це дуже добра послуга для своїх же ж власних мешканців. І є ще в нас програма «Доступні ліки», яка також за кошти державного бюджету адмініструється Національною службою здоров'я України, і громадяни мають можливість отримати безкоштовно або значною знижкою медикаменти. І тут, знову ж таки, є певне полегшення для бюджетів місцевих. Репліку просить Степан Максман. Пане Степане? Дуже дякую. Я хочу підтримати В'ячеслава Андроновича. Як завжди, він завжди влучно по акцентую увагу, і на все повинна бути політична мова. І тут треба
підтримувати той напрямок, котрий в першу чергу ставився цю реформу децентралізації, що спроможній повинна бути об'єднана територіальна громада. А ми, як субрегіональний рівень, повинні підтримувати спроможність громади і не заважати їм розвиватися, а брати на себе повністю всю відповідальність за свою громаду. Ми повинні бути, як субрегіональний рівень, повинні бути з помічниками в усіх напрямках. Тому наша задача і нашого депутатського корпусу районної ради був ізначально націлений на допомогу об'єднаним територіальним громадам у всіх напрямках, і в тому числі в охороні здоров'я. Тому ми безпрекословно прийняли ці рішення, попередні політичні домовленості з новооб'єднаними головами громад, з головами районних рад, котрі реорганізовані. І тому ми даємо спроможність об'єднаним громадам взяти на себе відповідальність за своїх мешканців і за всю інфраструктуру. Дякую. І вам дякуємо. Могилівська, представниця Могилівської територіальної громади Дніпропетровщина Смірнова Тетяна, вона є заступником сільського голови, запитує про доцільність створення власного комунального неприбуткового підприємства у громаді з населенням 6100 осіб. Хто з вас? Будь ласка, пане Андрію. Дякую. Я хотів ще сказати одну річ, дуже важливо, що насправді договір між Національною службою здоров'я України і закладами охорони здоров'я є потужним інструментом для інвестицій з боку держави. Якщо відповідна громада прийме рішення розвивати той чи інший вид послуг, то вона може залучити більшу кількість коштів, залучити до роботи лікарів, як ми бачили на прикладі Снова, а також ця територія, ця громада буде привабливою для життя інших громадян. І вони можуть збільшувати кількість населення на території цієї громади, тому що медична послуга зараз вона постає як однією з основних послуг, якою потребують наші громадяни. Це дуже важливо розуміти. І Національна служба здоров'я України в цьому контексті може допомогти громадам проконсультувати, адже ми є тим органом державної влади, який має повноваження проведення аналізу і прогнозування потреби населення України у медичних послугах, в тому числі на тій чи іншій території. Те, що стосується піднятого питання, то, напевно, потрібно зрозуміти, що треба вийти за межі кількості населення. Я хочу ще раз підкреслити, що на сьогоднішній день пацієнти мають право отримувати медичні послуги і первинної, і вторинної, і інших видів медичної допомоги там, де вони хочуть це робити. Тобто не за прив'язкою, за реєстрацією, так? Mm-hmm. Не за тим, що вони там мешкають, а й це бажання пацієнта. Там, де краща послуга, він прагне отримати кращий рівень медичної допомоги, він може туди піти. Якщо громада бачить, що це є спроможно, якщо вона бачить, що у неї вистачить коштів для того, щоб підтримувати заклад, цей заклад прогнозовано буде мати гарний контракт з Національною службою здоров'я України на пакети послуг, і вони зможуть забезпечити цю кількість послуг, то варто це робити. Те, що стосується первинної медичної допомоги, безперечно, така кількість пацієнтів, якщо вони будуть мати декларації, надасть можливість існувати цьому центру або амбулаторії первинної медичної допомоги для того, щоб забезпечити це населення послугами і наблизити ці послуги до тих людей, які мешкають на цій території. Дякую. Пане Андрію, не кладіть мікрофон. Так. Зараз буде до вас запитання. В нас присутні також журналісти. Будь ласка, представтеся і ваше запитання. Леся Голова та П'ятий канал. Пане Віленський, скажіть, будь ласка, 159 мільярдів гривень, які закладені в бюджеті на наступний рік. Чи вистачить їх на покриття ковідних пакетів, по-перше, а по-друге, на 300% надбавки до зарплат медиків? Дякую. Насправді, якщо ми говоримо про бюджет 150 мільярдів – це на всю сферу охорони здоров'я, 123 мільярди – це на програму медичних гарантій, за кошти якої покриваються витрати
на надання послуг закладами, саме в тому числі і за ковідними пакетами, і виплату доплати надбавок лікарям. Ми неодноразово вже казали, що коштів є недостатньо, але з іншого боку ми розуміємо, що держава спроможна виділити сьогодні таку кількість коштів. Тому ми повинні розуміти, як зробити таким чином, щоб рівномірно протягом року ці кошти розподілити і виконати ті зобов'язання, які стоять у держави перед лікарями. Чим більше буде коштів, тим більше відповідно буде і фінансування закладів, і тим краще пацієнти наші відчують зміни. Ми про це також неодноразово говорили. Тому хотілося б більше, безумовно. Але з цими коштами основні функції по реалізації програми медичних гарантій Національна служба здоров'я України виконує. Дякую. І поки готується вийти з нами на зв'язок Миколаїв, Львівщина, запитання, так щоб не сплутати, від бабич Вікторії, Паланська сільська рада, Уманський район, Черкаська область. Вона запитує, в разі незабезпеченості у коштах на енергоносії з місцевого бюджету по комунальному підприємству «Центральна районна лікарня», чи можна спрямувати на вказані видатки кошти Національної служби здоров'я України? Якщо не покрито видатки на енергоносії з місцевого бюджету. Пані Ірина Донець. Доброго дня. Дякую за запитання. Дивіться, насправді на сьогодні бюджетний кодекс України чітко передбачає, що власники комунальних закладів охорони здоров'я зобов'язані забезпечувати комунальні послуги енергоносії. Тобто це не включено в програму медичних гарантій. З іншого боку, ми розуміємо, що на сьогоднішній день всі комунальні заклади охорони здоров'я, які мають контракт з Національною службою здоров'я, є автономними комунальними некомерційними підприємствами, і вони використовують кошти, в тому числі за договором з Національною службою здоров'я, відповідно до того фінансового плану, який їм затвердить їхній власник. І у випадку, якщо в такому фінансовому плані це буде передбачено, відповідно комунальний заклад може витрачати ці кошти, в тому числі і на ці потреби. З іншого боку, тут уже більше юридична така порада. Перед тим, як це все-таки робити, все ж таки варто отримати консультацію, офіційне роз'яснення від тих державних органів, які здійснюють контроль за цільовим і ефективним використанням бюджетних коштів, а саме Державної аудиторської служби, тому що потім керівник того закладу, який прийняв таке рішення, і власник такого закладу про витрачання цих коштів, будуть все ж таки відповідати на запитання контролюючих органів. Відповідно, треба розуміти, яка буде їхня реакція. Дякую, пані Ірино. Мені підказують, що Миколаївська громада є з нами на зв'язку з Львівщини, але відео немає, є звук. Ми готові вас чути. Представтеся, будь ласка. Доброго дня, вельмишановне товариство, міський голова Миколаївської міської ради, тепер вже новоствореної громади. Коротко, по суті, питання такого роду. Лікарня обслуговувала територію цілого району. Частина, а точніше половина території відійшла до інших громад. Відповідно, лікарня знаходиться на нашій території, і з цього всього видатки, все решта лягає на нас. У мене питання такого. Хто повинен розпочати процедуру реорганізації такого закладу? І звідси наступне питання, яке виникає, якими документами керуватися у тому випадку, коли йде мова, нормативними документами, коли йде мова про прийняття усіх людей з установи до громади. Дякую. Хто готовий прокоментувати? Ну, я думаю, ми зараз в деталях не будемо розглядати такі питання, бо ми не до кінця розуміємо, що у вас там відбувається, тому що таке загальне питання, хто має прийняти рішення там про передачу. Ну, в законі це чітко
написано, що районна рада вам передає. Ні, бо там частина ніби відійшла в інший район території, інше. Все одно є правонаступник, районна рада. Якщо попередня не встигла цього зробити, то теперішня районна рада. Я так розумію, що ви вже прийняли цей об'єкт собі, і у вас є рішення міської ради. Якщо ще такого немає, то його треба прийняти. Далі, якщо у вас вже оформлено буде все, що це ваш об'єкт комунальної власності, то там всі інші дії, які пов'язані з реорганізацією там цього чи іншого закладу, та які по інших закладах, він приймається власником, якщо ви є один власник, а не співвласник з іншими, допустимо, ще засновниками. Що стосується персоналу, то при передачі всі контракти, які є, вони зберігаються. Ми про це не раз говорили, тобто це не несе ніяких змін трудових відносин, зміна власника. Які пакети, які там документи, відійдіть до нас, будь ласка, на сайт децентралізація, от пані Надія зараз ще скаже, де це шукати. Там є як мінімум по 5 блоках роз'яснення, в тому числі і по передачі комунального майна, є зразки рішень, є в тому числі і питання, пов'язані з трудовими відносинами, які повинні відбуватися. Ну, а якщо є така більш конкретна якась у вас виникла, звичайно, проблема, ну, напишіть в чат, але сформулюйте правильно задачу, чи правильно запитання, ми вам обов'язково навіть сьогодні дамо на це відповідь. Пані Ірино? Та, я ще хочу репліку. В силу того, що до пана міського голови Миколаєва, в силу того, що міністерство має дуже добру комунікацію з керівниками, ми постійно проводимо великі і онлайн-наради, і особисті зустрічі, і, зокрема, по Львівській області. Отже, там ви прийняли рішення про створення центру надання медичної допомоги, тобто ви створюєте нову установу. Ми логіки в тому, для чого ви це робите, не бачимо. Вам потрібно прийняти було Миколаївську районну лікарню у свою власність. У вас потужна, спроможна центральна районна лікарня, притрасова лікарня, яка на величезний обсяг медичної допомоги надавала, і створювати нову структуру. Після чого вам треба робити? Зміни в статут, нову ліцензію, ви попереджуєте працівників про звільнення. Тобто ви насправді вводите в стрес великий функціонуючий колектив. Це нове контрактування з Національною службою здоров'я України. І це велика проблема на території, де і так достатньо є проблем з комунальними некомерційними підприємствами. Тому Міністерство охорони здоров'я пропонує вам дуже виважено поставитися до цього питання. Потрібна консультативна, методична допомога, нема жодних проблем, включно з виїздом на місце. Дякую, пані Ірино. Якщо нас зараз чують колеги з порталу «Децентралізація», я прошу вас буквально під нашою трансляцією розмістити посилання на роз'яснюючі матеріали щодо алгоритму дій у районах і громадах в зв'язку з адміністративно-територіальною реформою. Дякую. І хоче задати своє питання представник Козятинської громади. Я правильно розумію, є на зв'язку зараз? Так, доброго дня. Доброго дня, представтеся, будь ласка. Кравчук Олександр Миколайович, головний лікар Центральної районної лікарні Козятина. Я хотів би уточнити алгоритм дій і проблематику. Перше всім подякувати за ту рутинну роботу, яка є. Але ми маємо кінець звітного періоду, початок нового фінансового року. І виникає така проблематика. Сьогодні в нашому районі створено 4 ОТГ. Переходимо ми в новостворений район. Потужна А – опорна лікарня по загальним пакетам і по ковідним пакетам. Ми сьогодні в місті Козятин, місто обласного значення, маємо 2 медичні установи. На громаду ОТГ – це велике навантаження. Я хотів просити, чи можна розглядати таку можливість переходу в обласний бюджет, щоб не втратити можливості. Тому що при переходженні в ОТГ буде реорганізація 2 медичних установ, що призведе до втрати співпраці, яка є активною з НЦЗУ, і неможливості проведення всіх розрахунків. На сьогодні є проблема не тільки в комунальних платежах, не тільки
А ще плюс пільгові пенсії, це 4 громади розподілені, які будуть недофінансовані. Військкомат, який ми рутину тягнемо, комісійні, теж до сьогодні не визначено. І цей перехідний період, як би ми не хотіли активно зробити, він затягнеться в нас щонайменше місяць-другий до вирішення юридичних всіх питань. Слідуюче питання – це те, що ми є учасниками великого будівництва, і всі зміни, які понесуть не тільки зміна власника, а якісь реструктуризації або реорганізації, можуть призвести до несвоєчасного виконання завдань, які стоять перед лікарнями. І на сам кінець я хотів запитати, ми в попередній нараді відео почули про таку можливість і контролю за опорними лікарнями, щоб вони все ж таки виконували більш державницьку політику, і щоб на них сфера управління мала місце, теж переведення їх на обласний бюджет. Чи все ж таки може залишитись на розгляді таке питання? Дякую. Вам дякуємо. Хто готовий відповісти? Мощина, Національна служба здоров'я. Будь ласка, пане Андрію. Дякую за питання, Олександр Миколаївич. Ну, частинку я відповім стосовно договорів і всього іншого. Ще раз хочу наголосити на тому, що алгоритм ваш для того, щоб зберегти договори і продовжити фінансування від Національної служби здоров'я України, повинен бути таким. Вносяться зміни до статуту закладу, відповідно, ці зміни реєструються, ви повідомляєте Національну службу здоров'я України про це, ви повідомляєте Міністерство охорони здоров'я, як органи, які є органом, ліцензіатом, і робите зміни в електронній системі охорони здоров'я. Договір, який є на сьогоднішній день, він є чинним з вами. Також ви знаєте, що Національна служба здоров'я України пропонувала в наступному році і Верховній Раді України, і уряду продовжити дію договорів, які були укладені у 2020 році, на перший квартал 2021 року. Наразі це проєкт цього рішення вже виноситься на засідання Кабінету міністрів України, і ми сподіваємося, що найближчим часом він буде прийнятий. Тобто протягом 3 місяців, якщо так відбудеться, ви будете забезпечені сталим фінансуванням від Національної служби здоров'я України. Дякую. Що стосується передачі на обласний бюджет. Ну, я мушу сказати таким чином, що мій особистий управлінський досвід, я переконана в тому, що управління стаціонарною медичною допомогою, тобто вторинним рівнем, власне, і має відбуватися з рівня обласного. Тому що з обласного рівня є дуже добре видно маршрути пацієнтів, можна їх оптимізувати, упорядкувати, прийняти рішення про раціональне, обґрунтоване чи аргументоване розміщення тої чи іншої послуги рівномірно до кількості населення. Тобто є низка індикаторів, по яких весь госпітальний округ має бути впорядкований. І тут, власне, найменше є, так би мовити, таких місцевих зацікавленостей з обласного рівня. Однак є закон, який дає можливість фінансувати з обласного рівня чи управляти з обласного рівня всією стаціонарною допомогою. Є механізм, яким чином це зробити, але є і різні громади. І тут має бути найголовніше це рішення, власне, і бачення самої громади. Якщо громада має бажання і спроможна, і готова, і зацікавлена управляти і утримувати, власне, так званою районною лікарнею, центральною районною лікарнею чи комунальним некомерційним підприємством, є тільки можна подякувати і відслідковувати спільно всім, хто має до того дотичність, наскільки ефективно працює ця лікарня, які її критерії якості надання медичної допомоги, як вона виконує ці критерії. Але є дійсно низка громад, які мають на сьогодні на своїй території центральні районні лікарні, які, я вже про це говорила, вважалися і сильними, і забезпеченими, і з великою кількістю обладнання, персоналу, тому подібне, але вони попали в громаду, яка виглядає не зовсім фінансово спроможною. Або ті ж опорні лікарні, дійсно є логіка в тому, що вони були передані на обласний бюджет. Тут має бути велика робота, власне, в області. Обласна адміністрація, обласна рада, громади, дискусія і прийняття обґрунтованого рішення в інтересах як громадян, так і в інтересах медичних працівників і загалом держави. Дякую, пані.
Хочете ремарочку, будь ласка? Невеличка ще ремарка. Пані Ірина сказала, я б теж порадив вам, як головному лікарю, ви, власне, не є суб'єктом прийняття рішення, але ви можете допомогти депутатам розібратися в цій проблемі. Тобто потрібно дійсно сідати обласна адміністрація з обласною радою, я думаю, там є комісія в них, далі районний рівень, бо це також потрібно приймати рішення районної ради, і району там поки що адміністрації нових немає. Ну і, власне, ці громади, які входять чи входили в цей старий район. От, прийнявши це рішення, спочатку, якби політичне, після тих обґрунтувань, тоді можна вже всі інші юридичні питання обговорювати. Тепер відносно великого будівництва, велике воно чи мале будівництво, немає значення. Все одно, якщо це фінансується з державного бюджету, якщо це по лінії Державного фонду регіонального розвитку чи по інших джерелах, фінансування закінчується в кінці року. І в якій власності ви будете знаходитись, це, я думаю, не вплине. Якщо це об'єкт, який там має довгостроковий там період реалізації цього проєкту, там цей рік, наступний і так далі, це знову ж таки після того, як зміниться форма власності, я розумію, що тут прийдеться вносити там певні зміни в титули, але я думаю, що в робочому порядку ці питання Мінрегіон чи інший суб'єкт, який вас фінансує, не знаю по якій програмі, тому що велике будівництво – це від доріг до конкретних об'єктів, це також буде вирішено. Ви спочатку вирішите основне питання – де ви будете з 1 січня 2021 року? Велике будівництво приймальних відділень, відділення екстреної відкладної медичної. Зрозуміло. Ви ж повинні до кінця року це завершити. Поки готуються озвучити своє запитання представники Лука-Мишівської громади, я зачитаю питання з Івано-Франківщини. Начальник бюджетного управління, департамент фінансів Івано-Франківської облдержадміністрації Гринівська Вікторія запитує, чи можна фінансувати відшкодування пенсій, призначених на пільгових умовах, за рахунок коштів Національної служби здоров'я України. Мені не зовсім це питання зрозуміло, але, може, ви в курсі, про що йде мова? Пенсії, які призначені на пільгових умовах. Я просто не володію цією тематикою. Будь ласка, пані Ірино. Да, дякую. Наскільки я знаю, це мова йде про ті пенсії, які має відшкодовувати фонд соціального страхування. І там є окрема нормативна база, я зараз не готова так коментувати. Національна служба здоров'я, я точно пам'ятаю, що давала роз'яснення певним закладам охорони здоров'я, які вони питали в офіційному порядку, запитували нас, і ми в межах компетенції давали таке роз'яснення таким закладам. Тому ви можете до нас звернутися, ми посилання на ці нормативні документи вам дамо, але там є в тих нормативних актах є чітка вимога, що це є кошти фонду соціального страхування, а Національна служба здоров'я все-таки оплачує за медичні послуги пацієнтам. Пані Ірино, а чи можливо, раз уже Національна служба здоров'я давала такі роз'яснення, сьогодні просто їх поновити у себе на сайті чи в мережі, щоб знали про це громади? Це були індивідуальні, скажімо так, консультації на запит відповідних закладів охорони здоров'я. Ми зазвичай оприлюднюємо тільки ті, які дуже такі, знаєте, мають масовий характер, коли там сотнями заходять одні ті самі питання, тоді ми вже даємо масову комунікацію. Але якщо це потрібно, ви можете собі мати таке роз'яснення від НСЗУ, щоб діяти в межах і в спосіб передбачений законодавством. Дякую, Лука Мишівська. Громада, представтеся, будь ласка, і ваше запитання. Да, Юрій Шеремета, головний лікар Лука Мелешківського центру первинки. У мене слідуюче запитання, я уважно слідкую за дискусією і хотів би спочатку деякі постулати сказати, яких, я думаю, що ми повинні притримуватися. По-перше, центри первинки повинні бути у всіх територіальних громадах створені. По-друге, це сьогодні створення вторинної ланки не просто самоціль,
а це забезпечення людей необхідними, потрібними їм послугами. І на сьогоднішній день, чисто з медичної точки зору, ми маємо протоколи, ми маємо диспансерних хворих, ми маємо кількість хворих, в тому числі ми можемо назвати, які процедури діагностичні, лабораторні нам в тій чи іншій, будемо говорити, громаді потрібні і не потрібно сьогодні. Пропав з вами зв'язок. Пане Юрію, не чуємо вас. Пропав з вами зв'язок. 6 на 10. Ні, не. Безумовно, давно. Мінрегіон будь свій час. Поганий зв'язок, я прошу нашу... Зробив дуже добрий наказ, про який ми давним-давно забули. Ні, я прошу нашу технічну службу пізніше відновити пана Юрія, якщо це буде можливо. Ми просто зараз практично нічого не чуємо, відповідно не можемо зрозуміти, про що ж буде запитання. А чи є Жмеринська громада Вінницької області з нами на зв'язку? Тому що Жмеринська громада запитує, яким чином закласти кошти у бюджет територіальної громади на 2021 рік, коли заклади охорони здоров'я у власності району, який ліквідовано, і ще не відбулася передача до району новоутвореного, я так розумію, закладу охорони здоров'я. Ось таке запитання зі Жмеринки. Ну, питання, воно не лише... Напевно, буде стосуватися Жмиринки і багатьох інших територіальних громад, тому що процес передачі, як я вже сказав на початку, він іде не так швидко, як хотілося б. Ну, не всі такі свідомі, як це Маріупольська районна рада, яка депутати якої не прийняли присягу, щоб дати можливість депутатам попередніх райрад швидко ці питання повирішувати. Можливо, є ще такі позитивні приклади. Тому, ну, з юридичної точки зору, не маючи об'єктів у своїй комунальній власності, звичайно, передбачати фінансування на них, ну, є під певним таким... під певним ризиком. Водночас я так думаю, що при прийнятті свого місцевого бюджету потрібно зараз в розрахунках такі кошти передбачати, можна зараз прорахувати. Я думаю, можете поспілкуватися з керівництвом того чи іншого медичного закладу, вони вам скажуть, які в них витрати. І будемо сподіватися, що районна рада швидко прийме ці рішення. Власне, у бюджеті порадьтеся з фінансистами, в тому числі з обласним рівнем, сьогодні ж ви все-таки напрямих вже міжбюджетних відносинах, як передбачити у видатковій частині, значить, кошти на фінансування того чи іншого закладу, як то кажуть, поставити з певною зірочкою. Врешті-решт, бюджети можна змінювати упродовж року. Це не Верховна Рада. Я думаю, ви можете і в січні його змінити, уточнити. Але певну там статтю варто передбачити. Але я все-таки вірю, що до кінця року вам це вдасться вирішити спільно з районною радою. Тому що в іншому випадку в них не буде, взагалі немає коштів, за що фінансувати. Чи є вже з нами пан Юрій Шеремет, Лукомишівська громада? Чи відновлено з ним зв'язок? Якщо відновлено, пане Юрію, ми вас дуже просимо, сформулюйте своє запитання. Очевидно, у вас якісь перебої з інтернетом, щоб ми могли відповісти. Так, прошу, пане Юрію. Я можу говорити, так? Так, так. Сформулюйте запитання. І про наказ ви там запитували в першій частині, нагадайте. У мене саме перше запитання – це на сьогоднішній день за рахунок чого будуть трансформуватися і організовуватися центри первинки і по терміну, коли це буде? Чи потрібно зараз, сьогодні, на період до 3 місяців просто пролонгувати договори з тими, що вже є? І практично в нас є центри при ОТГ, до яких доєдналися території, а лікарі обслуговувалися в іншому центрі перебували.
працювали відносно. Сьогодні там тих лікарів звільняють, і сьогодні ми їх мусимо брати на баланс. То ми повинні передбачати на це кошти в місцевому бюджеті, чи ми повинні передбачати, чекати, чи можливо буде якась на період 3 місяців буде медична субвенція. Почули, пане Юрію, дякуємо. Будь ласка. Пане Юрію, ще раз, втретє, можливо, сьогодні. Дякую за запитання. Хочу звернути вашу увагу, що договір з Національною службою здоров'я України залишається чинним. Договори на наступний рік будуть укладатися з 1 квітня. На перший квартал 2021 року буде зроблена додаткова угода. Тобто ніякого іншого джерела фінансування закладів охорони здоров'я, які працюють за договорами в межах програми медичних гарантій, на сьогоднішній день не передбачено. Якщо у вас є конкретні питання, ми занотували собі ваше питання, ми з вами зв'яжемося і ще раз проконсультуємо, як, що вам робити з договором з Національною службою здоров'я України. І хочу наголосити для всіх колег, що ми відкриті до спілкування. Якщо виникають спірні питання або питання, які ви не можете вирішити і пов'язані з договором з НСЗУ і фінансуванням, будь ласка, звертайтесь до нас, до наших регіональних підрозділів, до центрального офісу. Ми відкриті і будемо допомагати. Дякую. Я хочу зачитати запитання, яке надійшло у соціальних мережах. Олена Гніван. Стосовно використання коштів Національної служби здоров'я на оплату енергоносіїв, комунальних послуг, закладів охорони здоров'я. Пані Олена запитує, чи можна надати нам офіційні роз'яснення з висновками Національної служби здоров'я, фіскальних органів, задля того, щоб кожен зацікавлений заклад не звертався окремо та не завантажував зверненнями відповідні служби. Я думаю, що ми підготуємо загальне роз'яснення, опублікуємо на нашому сайті стосовно використання коштів Національної служби здоров'я України, які заклади отримуються договорами, і зробимо це на цьому тижні. Дякую. Тут наступне таке, здавалось би, простеньке запитання. Оніпко, Алла Семенівська, селищна рада Полтавщина, запитує, як правильно вказати назву комунального підприємства первинного медико-санітарної допомоги в разі, якщо засновниками такого комунального підприємства є дві різні територіальні громади. Це має якесь значення чи ні? Це важливо? Як назвуть корабель, так і попливе. Ні, ну як варіант, комунальне некомерційне підприємство, його назва, а вже хто співвласники, якщо їх там 2-3 в статуті можна написати, не обов'язково весь статут в назву юридично переписувати. Почули, отже, всю велику назву можна написати в статуті, перерахувати, хто власники. В назві не обов'язково цього указувати. Якщо об'єднана громада відмовляється прийняти лікарню у власність, чи можна її передати на область? Це також з Полтавщини, з Омельницької сільської ради запитують, Носуль Вікторія. Я вже не раз дав такі відповіді, тоді одночасно із податками тої громади, які вона отримала з повноваженнями. Навіщо ми тоді утворювали громади, які будуть відмовлятися? Тоді буде інше стояти питання. Таку громаду, якщо вона не спроможна, якщо вона не в змозі, якщо вона не хоче, тоді будемо приймати інші рішення з парламентом. Вони теж є в законодавчому полі. Тому я просив би з такими речами не жартувати. Тобто робота в самоврядуванні – це не в себе вдома. Це така сама державна служба і така ж сама відповідальність. І потрібно виконувати ті приписи, які визначені в законі. Закон обов'язковий для всіх. І для міністрів, і для міських голів. Тому, будь ласка, працюйте. Запитання з Рівненщини. Мені здається, пан Андрій вже на початку про це трішки говорив, але, можливо, ще уточнить. Запитує голова громадської організації Воронцова Тетяна, очевидно, десь працює в медичній сфері. Чи є якийсь шлях для сімейних лікарів не тратити укладені декларації при переході з ПМСД одного району в іншу громаду? Ось таке запитання. І просять дати чіткий алгоритм дій щодо цього.
Ще раз хочу наголосити, що зміна власника не є підставою для припинення декларації. А підставою для припинення декларації є звільнені лікарі. Тому якщо громада, якщо заклад, вибачте, змінює власника, змінює назву, то це не є підставою для того, щоб були звільнені лікарі у більшості випадках. І таким чином нема підстав для розірвання декларації між пацієнтами, які обрали свого лікаря, і лікарем. Якщо ж цей процес буде потребувати звільнення лікаря, тому тоді так, це є підстава для того, щоб декларація була розірвана. І ми радимо уникати таких кейсів, радимо не робити цього, але, власне, це вже місцеве самоврядування приймає рішення, яким чином робити ті чи інші дії. Дякую. З нами на зв'язку є Попаснянська громада. Чуєте нас? Попаснянська. Чуємо вас. Ну, що ви включили? Я не вас мов нічого. Ми вас чуємо, Попаснянська громада, не сваріться. А ви нас чуєте? Нас слышно, ні? Так, вас чутно. Представтеся, будь ласка, і сформулюйте своє запитання. Доброго дня, колеги. Я головний лікар КНП Попаснянський центр первинної медико-санітарної допомоги. Разом зі мною наш юрисконсульт Галина Олексіївна Тимофієва. Будь ласка, ми сформулюємо, але вибачте на російській мові. Будь ласка. Запитання у нас було таке. Як потрібно діяти нам в условиях, когда у нас выборы не прошли, и есть военно-гражданская администрация. Пожалуйста, расскажите наши действия пошагово. Дякуємо. На минулому тижні прийнятий закон, який стосується змін до закону про військово-цивільні адміністрації, як тільки він набуде чинності, я думаю, вам військово-цивільна адміністрація все роз'яснить. Зараз ми пошагово, не маючи ще підписаного закону, який набув чинності, ну, говорити на цю тему, очевидно, не зможемо, бо ми не бачили кінцевої редакції цього закону. Але я думаю, що військово-цивільна адміністрація все роз'яснить. Власне, саме із-за того і приймався цей закон терміново, оскільки він стосується саме тих територіальних громад, де поки що не змогли провести місцеві вибори. І це стосується в тому числі і реорганізації, там, майна, фінансування і багатьох інших питань. Почекайте, будь ласка, можливо, ми по цьому питанню окремо з Донецькою, Луганською обласними адміністраціями проведемо певні окремі консультації, оскільки це, ну, така специфічне правове поле. Воно не стосується всіх інших. Дякуємо, і ми змушені вже завершувати наш сьогоднішній діалог, але я хочу всім, хто надсилав свої запитання, сказати, що, ну, вони багато перегукуються, хто не встиг нас почути від початку, записи нашої трансляції будуть і на сайті, і фейсбук-сторінці програми «Добре», і на порталі «Децентралізація» ви зможете передивитися. Також невдовзі, в скорому часі з'явиться і друкована версія нашої розмови, а також у цей час вже працюють експерти програми «Добре» над кожним із ваших запитань, які ви нам надіслали. Стежте за сайтами, які я вже називала, ви знайдете там скоро відповіді. Я дякую нашим учасникам за розмову, дякую, що знайшли час. До побачення. А ви нам пишіть, шановні учасники, які ще вас цікавлять теми, і ми будемо старатися організовувати ще діалоги. До побачення.